У той час очільник Підгородного Андрій Горб відкидає звинувачення депутатів. Каже, рішення про онлайн-режим пленарного засідання ухвалили, аби убезпечити колег від можливого зараження. Оскільки серед депутатів є люди з групи ризику. А внести зміни до черги денної і розглядати кожне питання окремо, як наполягали депутати, сесія не змогла, бо порядок проведення засідання так і не затвердила. Виправити помилки і порозумітися планують вже завтра. Я думаю, ця сесія вже буде у нас успішна. От, ми виключили всі спірні питання, тому що там були неспірні питання. От, ми їх всі виключили, залишили тільки тему коронавірусу, от, і тільки по ним будемо голосувати. Я думаю, питань вже ніяких не буде. Я думаю, що вже група депутатів в одному залі збиратись теж не буде. Я думаю, що буде індивідуальне підключення, і тому всі будуть один одного чути. Я думаю, все буде гарно.